Радіо Лада. Радіо Лада. Предстоя у креста Господня і взирає на благодатний, милий, спасительний образ Христа, переносимо в себе у рай до гріхопадіння. Як добре було Адаму і Єві, якщо б вони не вийшли за рамки заповіді Божих, бо заповіді Божої не угрозами написані закони, зачастую закони антинародні, котрі вредять народові, а записано самое мудрішое для добра, для спасіння душі, указані тут і границі заповідями, у яких Господь гарантує, обіцяє чоловікові прекрасніше творче возростання лічності. Той, хто хоче жити по заповідям Божим, в якійсь мірі заставляє себе держати в рамках, но це держання в рамках робить його способним стільки зекономити часу для добрих діл і не відступитися, не зайти з Божого путі. Но однако маса людей завжди обвиняють Адама і Єву, ож які недобрі, які неуважні, ну почому вони согрішили? Ну не согрішили би в раю, ми б і нині жили собі у радості, у святості. Ми б нині теж не мали потреби позирати на цей світ, який пішов не по Божому плану, а по путі технічного розвитку і своїми дикарськими законами, і своїми заводами, фабриками, хіміями, і своїми ядерними взривами і зараженнями воздуха, землі і всього. Этого Бог не планував. Но однак, якщо ми дуже строго будемо говорити проти Адама і Єви, то одного разу архімандрит розказав історію. Вона була давня історія, як дітки з бабкою йшли по дорозі. Вони не мали хижі, були такі безпритульні. По дорозі йшли і теж так, як многі деякі з нас. Критикували Адама і Єву. Ну, Адаме і Єва, що ти наробив? Ми старенькі, дідики, бабка. Не маємо ні хижі, ні тепла, ні їди. Якщо б ми були в раю, ми б не согрішили, ми б слухалися заповіді Божих. Казав Господь, не кивати, не кивали б ми. Учув ету бесіду один чоловік багатий і взяв тих дідика і бабку у свій дом, завів їх, одів їх, обув їх, завів їх у теплу кімнатку, дав їм їсти, пити, вказав їм кімнатку, де відпочивати будуть. А вони кажуть, а це нам все просто так? Так. А що нам треба робити? А вам треба робити одно – дякувати Богу, а от шкатулечку, котру я тобі поклав на столі, не відкривати. І от приходить час, день, два, три, гарно собі живуть, моляться, радуються. Раслим жінка Єва, дідику, а що там у тій коробці? Дідик сказав, сказано було, не можеш відкривати і не відкривай бесіду. Пройшло ще один день, бабка знову почала крутити, а дідику, що там може бути? Навіть медичним не робити, ми лише відкриємо, та видимо і закриємо. І подався дідик, відкрили коробочку, і вискочила мишка і втікла. Ну що, каже бабка дідику, видиш, ніч там не є. Прийшов той чоловік, увидів, що коробочка нарушена, сказав їм, ви мали що їсти? Мали. Пити мали, що мали, одежду мали. Мали сте можливість молитися? Мали. Ви були захищені? Були. Ви мали заповідь не відкривати коробочку? Мали. А чому нарушили? Тому що ми розвели руками, мовчки дідик і бабка стояли грішні. Відкрилися двері, і дідика і бабку виставили. Ето ваш вибір. Ви так хочете. Так у життю, коли видимо людей, зачастую людський вибір. Радіо Лада. Радіо Лада. Йшли дідик і бабка і казали, ну чому согрішив Адам і Єва? Відповідь і нам дана. Якщо б нас поклали в рай, навірно, ми б теж вкусили незаконное. Тому що скільки раз у нас не требується нарушати, но не заставляє нас ніхто.
Якщо чоловіка заставили з'їсти або випити, або заставили навіть украсти, одно діло. Но коли чоловіка ніхто не заставляє, ніхто не видить, і вдруг чоловік сам бере, сам незаконно є троне, от тоді вспомни Адама і Єву і їх гріх. Не осуждай. Потому що падіння Адама – це падіння кожного з нас. Це якби в телевізорі видно, як їх іскушав сатана, і як вони не сопротивлялися до кінця. Змій притягнувся і тихенько знайшов ключик, який називається пропаганда. І нині іменно цим інформаційним ключом залізуть чоловікові у серце і в душу, і такий товар купить чоловік, напозиравшись реклами, що Бог ніколи на базарі коло нього не стояв, а наслухається того, піде і насело вкупить. Чому? Запустив у себе ложну інформацію. Всегда скаже: Господи, спаси, Господи, що я такий, як тепер єм по апостолу Павлу, бо що я маю, чим обладаю, ето Ти мені, Господи, подарував. І то, що я не впав, ведь теж подарок Божий. Псалмопевець Давид в одному з псалмів писав, що я хотів і одного разу зробити великий гріх, і мене соблазнило. Почому ето грішники живуть довго, красно, все в них добре, їх на поле на роботу не ганявуть, їх кнутом не б'ють, у них ран от кар не є, в них все добре. Почому? І от такими думками каже псалмопевець Давид: я одного разу вийшов в храм Божий і помолився Богу, Бог мені відкрив, що чекає тих людей, за котрих він думав, що їм добре. Бог відкрив йому, які тяжкі судьби тих людей конечні в кінці життя. Як іноді Бог лишає їх всього, що вони думали, що мають, і лишені були навіть самого малого. І тоді, каже псалмопевець, я воспрянув, Господи, та ведь я теж думав, на що пост держати, молитися, а виявилося не так. Тільки люди Божі, котрі держать себе в рамках, на зовнішнє вони гонимі, як і ми нині у 21 віці гонимі, причому ще 5 років назад не можна було думати, що телебачення вдруг за 30 мільйонів громадян скаже, що це вороги. 30 мільйонів православних людей в нашій Україні, громадян нашої держави і вірні Української православної церкви, вдруг від маленької горсточки неправославних об'явлені недобрими. Такого ми не могли представити. Воно прийшло. І ми сьогодні кажемо: а ведь, слава Богу, ж таке сталося. К стиду к вашому, каже Павел у одному з послань, що й суть між вами навіть не віруючі. Ми, звісно, їх не знали. Откуда знати, хто невіруючий? А тепер вони всі вийшли на телевідення, а вийшли на п'єдестали, а вийшли в інтернет і пишуть, і пишуть. Не так много, як їм це каже, но невіруючих много, які мають свою ціль поступати проти Бога. Стояв креста Господнього, ми кажемо: Господи, Ти прийшов не зря. Бо навіть якщо би ти одного чоловіка спас, одну людину, і то був смисл Богу зайти і спасати. Но якщо нас не один, а много, якщо навіть у наших людей під Карпатами за всі 1000 років, можливо, і мільйон наших людей уже, котрі общалися з нами і пішли в цілий духовний світ, там суть наші люди. Нині мільйони по цілому світу розійшлися. І де б не були наші люди, навіть в Америці, храмів настроїли, і по-нашому моляться, і православну віру держать. А то значить, що, Господи, Твої страждання не були напрасні. І нині прийми покаяння нашої молитву і благодарення, що ми в силі, в благості Божої нині діти Твої, котрі радуються общенні з Тобою. З одного боку нас б'ють, додівають, об'являють ворогами, але з другого боку ми видимо вінці награди, котрі, Господи, Ти приготовив любящим Тебе. Поможи нам удержатися у вірі Христовій, аби ніякі угрози нас не понизили, бо сила віри робить чудо,
іменно всі наші люди Української православної церкви, настоящі, найвірніші, найнадійніші громадяни держави, за остальних не знаємо. І не будемо казати, ми за своїх кажемо, це мирний, Божий, трудолюбивий, смиренний, терплячий народ, котрий тут на землі терпить не случайно. Не по тому ми терпимо, що не знаємося відбити. Ми добре знаємо, що поступати треба в цьому світі по Божій мудрості, бо так лиш поступає, береже єдинство між людьми, між віруючими, і в свою державу майтуй діти Божі, котрі перед Христом завжди склоняють голову і цілують стопи ног, де стояли ноги Ісусові, і моляться у молитвах одним лиш: Господи, поможи нам, дай нам силу в цьому мірі, не взираючи на гонення, оставатися дітьми Божими і так поступаючи тут на землі, перебувати в силі Божій, а в вічності наслідувати Царство Божоє. Амінь. Радіо Лада. Радіо Лада.